Наша область продовжує тримати гуманітарний фронт. Понад 100 тисяч вимушених переселенців тимчасово проживають у нашій області. Про це розповів голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. Також поінформував про можливість отримувати компенсацію за комунальні послуги. Її мають жителі, які безкоштовно прихистили переселенців. Наша область продовжує тримати гуманітарний фронт. На сьогоднішній день в нас 112 тисяч переселенців, які живуть в нас, яким ми надали дах над головою, яких годуємо і продовжуємо їм допомагати. Хочу звернутися до всіх, бо дуже багато людей допомагає. Вам велика подяка. Також урядом, президентом та Верховною Радою розпрацьовано можливість отримати компенсацію за комунальні послуги. Як отримати цю компенсацію, розкажу вам в двох словах. Якщо ви безкоштовно поселили внутрішньо переміщених осіб, то ви можете отримати компенсацію. Власник має внести відомості про житло на сайт прихисток. Прихисток.com.ua. Якщо ви не маєте можливості цього зробити, вам допоможуть працівники соцзахисту вашої громади. Власник житла має не пізніше наступного дня після поселення переселенців повідомити це УЦНАП, УЦНАП вашої громади. А також інформувати, якщо кількість мешканців збільшилась або вони виїхали. Щоб отримати компенсацію, треба подати УЦНАП відповідну заяву. Відповідна заява подається наприкінці місяця. Після того, як органи місцевого самоврядування зберуть та подадуть до військової адміністрації відповідні розрахунки, ми звернемося за коштами до Мінрегіону. І заявники отримують кошти на банківську картку. Отож, можливість отримати компенсацію за комунальні послуги є, проте скористатись нею, як з'ясувалося, не так просто. Ми звернулись у Департамент соціального захисту населення і у ЦНАП, але поки там не готові до роз'яснень, чекаємо.